Аудіокниги українською від студії Калідор Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Класика детективу Генрі Слезар. Крик на даху. І додумався ж цей мерзотник вибрати для зустрічі такий моторошний вечір. Чет Брандер якнайщильніше обмотав шию кашне і глибоко запхав руки в кишені. Втім, це не допомогло йому захиститися від холоду. Дуже хотілося повернутися додому, але він був на мілені і гроші, які брав у нього в борг. І нарешті пообіцяв повернути Френк Кумс, були б дуже, дуже доречними. Коли Брандер, вкотре готовий вже був махнути рукою на зустріч, йому несподівано посміхнулася вдача. Неподалік зупинилося таксі, і з нього вийшла велика огрядна червонощока жінка. Чед мало не збив її з ніг, поспішаючи залізти на заднє сидіння. Тоді назвав водієві адресу і за десять хвилин у відносному комфорті дістався на потрібне місце. Погода погіршилася, і з річки дув крижаний пронизливий вітер. У холлі нового багатоповерхового будинку, де мешкав Френ Кумс, через товсті килими, що встилали підлогу і поглинали усі звуки, панувала мертва тиша. До того ж, величезна будівля була наполовину порожньою, тому що вартість квартир і орендна платня були тут аж надто високими. Втім, це не завадило кумсу стати одним із перших орендарів і винайняти цілий пентхаус. Чет Брандер сів у ліфт і рушив на самісіньку гору. Вісім останніх поверхів стояли незаселеними. Згадавши, що свою розкішну квартиру Кумс придбав на взяті у нього в борг гроші, чет насупився і зі злістю пробурмотів. Теж мені, велике цабе. Коли Франк Кумс відчинив йому двері, на змерзлого гостя дихнуло теплом. Честере. вигукнув Кумс із такою радістю, ніби до нього прийшов рідний брат, із яким він не бачився років десять. Молодчина, що не злякався погоди. Заходь, заходь, друже! Брандер пройшов вслід за ним, за привітним господарем у простору вітальню і озирнувся на всі боки. Його ноги мало не по кісточки потопали у килимі, дорогі меблі із червоного дерева з розкішною оббивкою, стіни були оздоблені дубовими панелями. А вікна закривали щільні атласні штори. Господар відповідав обстановці прилизане, на помажене волосся, персикові щоки, куртка, сірого оксамиту і дорога люлька. Випустивши хмаринку диму, він витяг люльку із рота і поблажливо всміхнувся. Ну, то що скажеш, чете? Ця квартирка краща за мій старий барліг, е? Щойно я почув про цей чудовий будиночок відразу ж примчав сюди. Щось я не помітив тут біля дверей Великої юрби охочих винайняти квартиру, пробурчав сердито Брандер. Ну, незаселеними лишилися тільки верхні поверхи. Кумс взяв у гостя пальто і капелюх із кашне. Не хочеш зняти піджак? У мене доволі тепло. Ні. Я краще, мабуть, лишуся у піджаку. Королівські апартаменти, Френку, ти впевнений, що можеш дозволити собі таке житло? О, не турбуйся про старого Френкі, весело розсміявся Кумс. Я ж казав тобі, я розуміюся на акціях і цінних паперах. Ти не пошкодуєш про те, що дав мені гроші. Отже, твоя справа вигоріла. Давай спершу вип'ємо, друже, га? несподівано заявив кумс. Ні, вже, Франку, Вип'ємо після того, як покінчимо з цією справою. Я приїхав за грошима і не збираюся йти звідси з порожніми руками. Кумс налив віски і трьома великими ковтками спорожнив свою склянку. Я дотримую слово, чете. Сьогодні ти отримаєш гроші до останнього цента плюс відсотки. Які ще відсотки? Господар засміявся і, злегка похитуючи, зробив крок вперед. Побачиш. <смас> Скоро побачиш. Послухай, а я й не знав, що ти так любиш гроші. Досить про це нікчемний метал. Невже ти забув, що ми колись були друзями? Я хочу показати тобі свою затишню нірку. Я її вже бачив, але ти не бачив найголовнішого. Кумс із загадковою посмішкою кивнув на штори. Там трьохсотфутова тераса, і вона вся, вся до останнього дюйма належить мені, звідти приголомшливий вигляд на місто. Він підійшов до двостолкових дверей. І прочинив їх, впустивши у вітальню холодне повітря. Гей, обурився Брандер, який навіть не встиг зігрітися. Не бійся, не замерзнеш. Ти тільки подивися, яка тут панорама. Готовий закластися, тобі ще не доводилося бачити нічого подібного. Брандер неохоче підвівся. У відчинені двері виблискували вогні Мангеттена. Вигляд дійсно був приголомшливий. Ну, то як? Справді ж бере за душу, ні. А для чого решітки? поцікавився гість. Хе. -хе решітки. захихотів господар. Ну, ти ж мене знаєш, те. Я ніколи й нікому не довіряю. Пентхауси як магнітом притягують злодіїв. Тому я й поставив решітки на вікна і встановив сталеві двері. Не хочу, знаєш, ризикувати. Ну, ману, йди сюди, приятелю. Брандер вийшов на терасу, забувши про холод і крижаний вітер, зачарований морем яскравих вогнів, що розкинулося під ногами. Видовище було настільки гарним, що у нього аж перехопило дух. Ну, то що скажеш? Гадаю, саме таким і має бути справжнє життя. Ну. Напевно, ти маєш рацію, зітхнув Брандер. Помилуйся картиною, хлопче, а я я поки змішаю нам коктейлі. І Кумс зник у вітальні. Брандер, певно, добру хвилину милувався вогнями великого міста, перше ніж зрозумів, що він страшенно замерз. Таких холодів у Нью-Йорку не було уже років сім. Обернувшись... Він помітив, що господар неквапливо зачиняє двері на засувку. Гей, гей, Френку, відчини, попросив Брандер. Досить дуріти. За товстим склом він бачив усміхнене обличчя Френка Кумса. Той підняв склянку, ніби проголошуючи то за його здоров'я, а тоді зробив великий ковток. Потім Спокійно відвернувся і попрямував в глибину вітальні. Гей, гей. голосно заволав стривожений Брандер. Він щосили смикнув ручку дверей. Френку, Френку, впусти мене! Тут до біса холодно. Він не бачив кумса, але знав, що той десь у вітальні, що він насолоджується своїм жорстоким жартом. Забарабанивши кулаками у маленьке скло. Чет помітив у ньому сітку. Вона робила скло броньованим. Вдаривши декілька разів у двері ногою, він пригадав, що вони сталеві, і махнув рукою. Френку, Френку, заради бога, припини дуріти, ну, пожартували й досить. Впусти мене. Але у пентхаусі згасло світло. Честер Брандер зрозумів, це не жарт. Кумс не збирався відчиняти двері ні за хвилину, ні за годину. Френку! у розпачі заволав Брандер. Вітер підхопив його слова і відніс геть. Все марно. Він сам себе лечув. Важко сказати, скільки саме чет простояв біля дверей, усвідомлюючи своє жахливе становище. Він спробував прочинити вікно, але вони теж були броньовані, теж були зачинені, окрім того, навіть якби він їх прочинив, йому б залізти туди завадила залізна решітка. Схоже, йому ніколи не потрапити до квартири, де було так тепло, сухо і затишно. Перші хвилини люто гупаючи у двері чет не відчував холоду. А тепер мороз і вітер змусили його подумати про смерть. Останні сумніви у тому, що це не жерт відпали. Цей вечір для зустрічі кум собрав не випадково. Ось значить, як він збирався повернути борг і про які саме відсотки говорив. Цікаво інше, як саме Френк пояснить його смерть. Що він скаже, коли поліція знайде у самому центрі міста замерзле тіло Честера Брандера. Спантеличено знизавши плечима, він підійшов до стінки тераси і поглянув у темряву, що відокремлювала його від землі. Допоможіть. загорланив він. Допоможіть. А тоді Чет зрозумів усю марність зусиль. Між Пентхаусом і заселеними квартирами пролягали вісім порожніх поверхів. Мене ніхто не почує, промовив він, тремтячи від ридань. Ніхто не дізнається, що я замерзаю тут. Сподіваючись знайти якийсь вихід, Чет Брандер декілька разів обійшов пентхаус, але іншого входу до квартири не відшукав. Ноги й руки йому почали уже німіти від холоду. Аби зігрітися, він почав бігати, але за декілька хвилин, важко дихаючи, звалився на холодну кам'яну долівку. Необхідно знайти допомогу. Необхідно знайти якийсь вихід, інакше кінець. Брандер почав гарячково коперсатися в кишенях. Спочатку його пальці натрапили на гаманець. Він подумав написати записку, але негайно зрозумів, що нічого із цього не вийде. Йому нічим було писати. Сумно похитавши головою, він пожбурив гаманець вниз, сподіваючись, що його підбере якийсь перехожий, але вітер одразу ж підхопив його і поніс до річки. У правій кишені піджака. Чет несподівано знайшов ключ і декілька секунд здивовано дивився на нього. Ні, це не його ключ. У цьому він був абсолютно впевнений. Брандер уже збирався викинути його, коли раптом здогадався. Це був ключ від квартири Кумса. Френк, мабуть, непомітно запхав його чету у кишеню. Але для чого? Ха! Для того, аби пояснити таємничу смерть Честера Брандера. Якщо поліцейські знайдуть у його кишені ключ, то подумають, що він, що він вийшов палити на терасу і з власної дурості лишився там замкненим. Просто нещасний випадок. Хитро придумано, нічого не скажеш. Спершу Брандер хотів викинути ключ, аби позбавити негідника зручного пояснення. Але несподівано передумав, хоча від ключа немає жодної користі, але все ж він є єдиною ниточкою, яка пов'язує його із теплом. Тому чет заховав ключ у кишеню і повернувся до дверей. Він гатив по них доти, доки саден на руці не потекла кров, а тоді у розпачі й безсиллі впав на підлогу і розридався. Брандер не знав, скільки часу він пролежав на холодній підлозі. Коли підвівся, перед очима у нього все попливло. На якусь мить йому здалося, що вітер затих і стало тепло, але це було не так. Він, вочевидь, починав замерзати. Черговий сильний порив вітру привів його до тями і повернув бажання боротися. Честер перехилився через цегляне огороження, яке доходило йому до пояса, і заволав, скеровуючи звук вниз. Я тут, господи, невже ви не знаєте Я тут. Та все було марно. І наступної миті він подумав про дах. У кожного пентхаусу має бути дах. А на ньому двері, через які на цей дах можна потрапити. Замотавши закривавлену руку хустинкою, Брендер обережно рушив вздовж стіни і за декілька кроків натрапив на дріт. Він схопив його за німилими руками і щосили потягнув. Дріт не піддався. От би здійнятися по ньому на дах. Чет напружив всі м'язи. І підстрибнув, впираючись ногами у стіну. На якусь мить він завмер у цьому смішному положенні. Страшенно хотілося плюнути на все і померти, настільки боліла кожна часточка його тіла. Але наступної миті у його уяві перед очима з'явилася мерзенна усмішка кумса, коли він салютував йому келихом із звіски. Ненависть додала Брандеру сили, і він. Повільно поповз стіною на гору. Тонкий, немов лезо ножа, дріт розрізав його долоні, але Честер терпів. Він піднявся на дюйм, озирнувся на вогні міста, які зараз нагадували йому полум'я пекла. Іще один дюйм, іще. Сили швидко полишали його, але Честер продовжував наполегливо дряпатися нагору. Через декілька хвилин, а можливо, годин, нарешті з'явився край даху. Зробивши останнє відчайдушне зусилля, здираючи шкіру з колін, він підтягнувся і перекинув своє задубіле тіло через парапет. Все він врятований. Незважаючи на те, що дах і терасу розділяли якісь десять футів, на горі було набагато холодніше. Чет піднявся і озирнувся на всі боки. Навколо, немов вартові височіли телевізійні антени. Потім Брандер блукав дахом, дуже довго шукаючи двері. Коли ж знайшов, намацав ручку, то радісно зойкнув, але, але двері були замкнені і радість змінив розпач. Декілька хвилин він мовчки безсило плакав. Потім цей плач перейшов у ридання люті, а далі він запхав руку у кишеню і намацав ключа від квартири кумса. Ну і що ж? Ти переміг, Френку, безгучно ледь ворушачи вустами, промовив він. Втративши останню надію, він притулився до антени і почав повільно сповзати, тримаючись за дріт. Дріт! Двожильний дріт у світлій оболонці. Тільки тепер він пригадав, що це за дріт і для чого він потрібен. Чет смикнув дріт, тоді потяг сильніше і після цього почав несамовито смикати кожен дріт поспіль, який тільки траплявся йому на очі. І тільки коли він вирішив, що зробив достатньо, заспокоївся, забився у куток, де було менше вітру. І почав чекати. Він знову втратив лік часу. Несподівано двері, що вели на дах, прочинилися і почулися чиїсь голоси. «Ей, ви тільки гляньте, що тут таке. Не інакше псих якийсь. У мене щось сталося з телевізором. Я спершу думав це через вітер, а в мене зображення зникло на найцікавішому місці. Чет відчув, як до нього торкаються теплі руки. О, дісталось, бідоласі, поспівчував хтось. За годину дві він перетворився б на бурульку. Давайте несемо його всередину. Дякую, спробував вичавити із себе чет Брандер, але із його вуст не злетіло жодного звуку. Тільки коли його занесли в тепло, він дозволив собі розслабитися. І втратив свідомість. Брандер лежав на дивані. У роті він відчував гіркий присмак, а у шлунку вирувало полум'я. Він поворухнувся, розплющив очі й побачив над собою стривожене обличчя. Гей, і з тобою все гаразд, синку? Якого біса ти робив на даху такої ночі? Чет Брандер безгучно поворушив вустами. Правильно, правильно, краще мовчи. Я містер Коль'єр із квартири 12Д. Це я знайшов тебе на даху і приніс до себе. Брандер роззирнувся на всі боки, на силу сів і тільки тепер зрозумів, що означає гіркий присмак у роті. Я подумав, що трохи бренді піде тобі на користь, пояснив старий, помітивши на обличчі Брандера легку гримасу. Напевно, ти ненавмисно замкнув себе на даху, так? Ти тут живеш? Ні, прохрипів Брендер і не впізнав свого голосу. Я Я оглядав квартири на верхніх поверхах, хотів винайняти. Потім згадав, що чув від когось, ніби ніби на даху солярій. Захотів подивитися. А... Ну і нічку ти вибрав для екскурсії. Але ж я піднімався тільки на хвилиночку. Я гадав, подивлюся і миттю назад. Щойно вийшов на дах, а двері раз і зачинилися. Так, хлопче, на даху страшенний вітер. Спочатку всі вирішили, що то він повалив антени, потім піднялися на гору і знайшли там тебе. Старий посміхнувся. Знаєш, Багато хто має на тебе зуб. Фактично весь будинок до ранку залишився без телебачення. Я перепрошую. Нічого, нічого. Ти молодець взагалі. Гарний вихід знайшов. Гей, хлопче, ти куди це зібрався? Брандер затягнув вузол на кроватці і ніяково вирушив вперед до дверей. Гей, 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 ти куди у такому стані? Тобі треба відлежатися, зігрітися. Нічого страшного, безсило махнув рукою Брандер. Я зловлю таксі. Тобі обов'язково треба сходити до лікаря. Я сходжу, сходжу. Пообіцяв чет і вийшов у коридор. Брандер намацав у кишені ключ від квартири Френка Кумса і викликав ліфт, увійшовши в кабіну, він натис кнопку із літерою П Пентхаус. Коли він опинився у квартирі кумса, то не став вмикати світло. Він дістав із шафи пальто, шарф, капелюх. Потім підійшов до двостолкових дверей, що вели на терасу, і широко їх прочинив. Повернувся у вітальню, сів на диван і почав. Чекати. Опів на другу ночі він почув, що хтось відчиняє двері, підвівся і неквапливо вийшов у спальню. Френк Кумс явно був на підпитку. Він спіткнувся об щось у темряві і пожбурив пальто на підлогу. Потім він вимкнув світло і, п'яно похитуючись, повернувся на терасу, глянув на неї. І голосно, радісно розсміявся, але сміх застряг йому у горлі, коли він помітив, що двері тераси прочинено. Він хрипло пробурмотів сам до себе. Якого біса? Кум обережно підійшов до дверей, прочинив їх ширше і вийшов на терасу. Честера? Брандера, де ти? У цю мить Чет вискочив зі спальні і зачинив за ним двері. «Брандера!» – У паніці заволав Кумс. Господи, Брандера, відчини. Чет посміхнувся і не здумай висмикувати антени. Це марно. Сьогодні у цьому будинку ніхто не дивитиметься телевізор. «Честера! Честера! о, господи, впусти мене! Пустившись на перший поверх, чет кивнув швейцару, який похмуро роздивлявся небо і зауважив. Погана погода. Так, із кожною годиною стає ще гірше, пробурмотів швейцар, вказуючи на небо. Ви бачите, що насувається? А що? запитав чет і теж підвів погляд угору. Сніг, пояснив швейцар. Сніг із дощем. поправив його чет Брандер і зачинив за собою двері. Генрі Слезар. Крик на даху Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, Монобанк Coffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного. Підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.